В'ячеслав Кондратюк із батьками приїхав до Хмельницького в гості, розповідає, побачив поліцейських під час прогулянки. Я на самій настоящий поліцейський. Я одягав бронежилет і каску. Щит, захисний шолом, бронежилет – такі захисні знаряддя пропонують дітям патрульні поліцейські приміряти поблизу кінотеатру імені Шевченка. Про це розповідає інспектор роти ТОР Олександр Данюк. Найчастіше дітям подобається це вдягати бронежилет, оскільки вони тоді відчувають себе ніби як захищеними. Протигаз, палка резинова, бронежилет. Ці засоби захисту ми використовуємо під час різних мітингів. В обласних центрах України патрульні поліцейські проводять таку акцію на Різдво, розповідає начальниця відділу зв'язків з громадськістю обласного управління патрульної поліції Ганна Стримбіцька. За її словами, у Хмельницькому організували 6 локацій. Для дітей проводять вікторину, пояснюють правила дорожнього руху. Дорослі можуть приміряти алкоокуляри, які імітують стан сп'яніння. На превеликий жаль, у нас в стані алкогольного сп'яніння сідають за кермо і думають, що вони все контролюють. Ми пропонуємо поміряти ці алкоокуляри і зрозуміти, наскільки хибна ця думка. Хмельничанка Зінаїда Ковтун приміряла алкоокуляри, розповідає про відчуття. Дезорієнтація. Не знаю, бо ніколи за кермо не сідала в алкогольному состоянні. У машині патрульних можуть проїхатися діти. В дитячих сидіннях їх возить лейтенант поліції Максим Якубчук. Розповідає, якими вулицями. По вулиці Володимирській виїхали на вулицю Героїв Майдану, потім проїхалися по вулиці Свободи. Роз'яснюємо, які пристрої в нас присутні на транспортному засобі. Ну і відповідаємо на питання, які цікавлять дітей. Я зараз катався на поліцейській машині з поліцейськими. Я сидів на кріслі спеціальному. 10 правоохоронців провели акцію, каже Ганна Стримбіцька. Захід організували, аби познайомити дітей з роботою патрульних поліцейських. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.